Опа. Що, давай чіпляти будемо? Воно сюди так. Що, пробуємо чіпляти? Ми за той слуп маємо, так? Ні, можемо за цей. Робили-робили і проход заробили, ні? Так, давай тоді. Цвяхи зразу сюди. Мотка сюди. Будемо чіпляти. Я на тебе відтягну, правильно? Так, да, патишки можна брати. Ми хочемо. Ти не в ту сторону тягнеш? А? Ні, я хочу розтягнути на себе, знаєш? А потім як ти будеш перетягувати? Через ялку? Угу. Об этом я не подумал. Вот. А ну, нормально же что? Давай еще трошку. Сначала и штаны. Давай штаны. Да. Нет, там понятно, там мы закрутим. Так, хватаем. Ну что, давай бьем грузя. Треба на саморез ще не буде. Перекручувати. Так, де? Показую. То? Да. Чи десь тут? Ні, не там так. Ось тут, ну, щоб десь тут. Щоб сітка була рівномірно натягнута. Ага. Убирай. Так. Нібито ми розтягнули сітку, понаживляли. Зараз будемо її вже більш-менш вирівнювати. От. І вже закріпляти. Буде добре тоді. Ну що? Усе? Ти не в ту сторону? А, ні, нормально. Готово. Ну. Добре. Стовби. Стовпчики. Все. Сітка стоїть. Добренько. Ну, може бути. Не рівненько, но може бути. А голька ж не. Я скажу, я вже. Рулетки немає, міряємо сантиметром. Женько відміряє. У нас трошки внизу 93 сантиметра, а до гори зверху 94 сантиметра. Все нормально? Технологии, конечно. Все правильно кажу, все по технологии. Здесь афишка, нахер туда, ну. Навес, его навыруем. Каже, фиг, чуешь, каже, коли навесы будут на фиртку, то нахер будет вовнутрь. И воно вирівнюється, плюс 1 сантиметр будет. То треба меньше брати, 93 берем, да и все. Робимо, короче, фирточку, такую калитку сюди. Тож, треба уже закінчити. Ви подивіться, як він практично вимірює між рейками пространство, чуєш? Женько, ти хочеш до кінця дійти? Він перекладає кожну паличку, щоб виміряти пространство. Ну правильно, якщо що відміряти. Ну так і робить. Так швидше, скажи. А то кожної треба чертити. Ну, рахуй, треба а цей. Кожна рейка має ну, і ще й свій діаметр, а так бачиш? Ну так, да, оця трошки бачиш, ну тут стісалося, вона трошки не рівненька, а так нормально. О, і все буде рівненько. Через один бамс, бамс. Чуть менше зробимо. Чуть менше? А вона не буде тяжка дуже? Чуєш? Що? Вона не буде тяжка? Ні, нормально буде? Тяжка дуже буде. Що тяжкіше буде? Ага.
Треба трошки зуживати, да? Це сітка, ти так натягнув сітку, що бачиш? Воно тут трошки. О, бачиш? Цей стовбик трошки йде. А так нормально. Ну, типа, трошки стовбик відходить, а так, звісно. Ну. Ні, цей нібито рівно. А от цей трошки перевернуть. Такой, поставил, вышел, поставил обратно, не закрыл. Все нормально. Да и все. Это уже с молотком. С подручных, чуешь, с подручных средств. Что под руками есть, то с того и робится, не? Як кажуть, на око. Воно ж таке робиться на оце. Коротковато. Коротковато? Давай я притримую тут. Закріпили всі повністю рейки, по два гвоздя в кожен, в кожну рейку. Зараз навіси ставимо. Нормально? Не проходить? Бо таке буває, що цвях в дирку провалюється, ні? Ну так, то треба шапочку тоді якусь ставити. Або цвях нормальний пошукати, бо буває, знаєш, такий щось бракований якийсь. Щось трошечки, ти думаєш, сюди? Щоб запасом було? Це, напевно, запасом трохи, ні? Нормально? Щось нажимо тільки все. Ага. Женько каже, що були навіси такі коротші, дешевше на 10 гривень, але коротші вони були. Він каже, ці кращі, що вони три доски, то воно тримати буде добре. Така, блін, клітка на кілограм. 5 десь, то точно є. Думаю, 5-6 кілограм вона вийшла. Точно. Отак от вона і виглядає. Під петлю вирівняємо. Вирівнюємо трошки таке. Робимо трошки рівніше. От тут стовбик такий закруглений. Ми під петельки, щоб калітка рівно. Цей стовп старше всіх нас. Цей? Угу. Та він уже трохи трухлявий. Ні, ну він не дуже трухлявий, він ще нормальний, але потрісканий вже. 40 років в тому стовбику? То скільки хаті, скільки стовбик. А для чого той стовп брали, ні? З хати. З хати? Та ж кроку всі. Коли будувалась хата, то ще нормально сохранився той стовбик, ні? Процес іде до завершення чи ні? Майже підходить. Ще трішечки.
стовп притримаю, щоб отдачі не було. Ну що, кінець? Не кінець. Закінчили. Корову не заганяй сюди. Корову, нашу сюди корову. Сіна. Хлоп, защелочка є. Все, можете приймати роботу. Халтура то є халтура. Халтура то є халтура. Тримається, тримається. Це вірточка є? Ну, є. Женька свяха зробив цей защелочку, то все. Куртку не роздерти. Ну все, ребятки. Нормально? Все, прикольно. Отакі, ребятки. Вірточка вийшлася. Вийшла така і сіточка. Женько молодець, сьогодні добре попрацював. І підуть копати. Ні. Завтра ми уїжджаємо. Все. Да, їдемо на Польщу.